Привіт, друзі! То які ж у вас можуть виникнути проблеми із картами тимчасового побиту в Польщі? Тому що ви вже 100% чули інформацію про те, що ваші справи будуть заморожені до кінця цього року, тобто до кінця 2022 року, і будуть розглянуті лише після 1 січня 2023 року. Але хочу вам поставити всі крапки над «і», тому що мої друзі з Кракова, за що їм дуже дякую, зателефонували до уже до Воєводського в Кракові, на гарячу лінію підтримки, і запитали у них, що ж буде з тими картами тимчасового побиту, з тими справами, які будуть подані після 24 лютого, тобто вже коли люди були записані в чергу після 24 лютого. На що їм відповіли, що вони самі до кінця не знають, як це буде виглядати, але в більшості переконані, що це буде лише стосуватися тих громадян, які в'їдуть до Польщі після 24 лютого 2022 року. Але знову ж таки, друзі, незрозумілим залишається те, що багато українців заїдуть сюди на роботу до Польщі. І подаватися вони будуть на карти тимчасового побиту у зв'язку з роботою, чи на карти сталого побиту, наприклад, якщо громадяни України мають карту поляка. Випадків є досить і досить багато. Тому давайте будемо не спішити, щоб так не було, як в Україні із пропуском по внутрішніх паспортах до Польщі, а потім вже на другий день це заборонили, а потім вже на другий день відмінили і знову продовжили в'їзд по внутрішнім паспортам за кордон. Тому давайте не спішити, почекаємо і будемо бачити вже десь за тиждень або ж за місяць, як це буде виглядати на практиці. Тому що я переконаний просто, що це не буде стосуватися абсолютно всіх громадян, і можете заспокоїтися на даний момент, поки що ви карту тимчасового побиту отримаєте швидше, як говорять в СМІ, тому що вони самі до кінця цього не розуміють і не консультуються з юристами, а тим більше із працівниками урядів, які самі до кінця цього не знають, тому кому вірити, поки що невідомо. Зараз інформація змінюється щодня, тому рекомендую вам підписатися на канал, щоб не пропускати ці зміни, і я вас буду обов'язково інформувати про будь-які зміни, які тільки відбуваються в Польщі. Ну і на сьогодні в мене все, друзі. Якщо інформація була корисною, ділимося нею з друзями, тиснемо лайк і побачимося вже в наступному випуску. І все буде Україна. Слава Україні та героям слава!